Нам пощастило мати першого спікера Оксану Лінів. Мені дуже приємно бути такою справжньою активісткою Львова. І в першу чергу, що мене цікавить, це є знайомство і комунікація, жива комунікація з містом. Насправді весь успіх диригента полягає в тому, наскільки швидко він може захопити, власне, не демонструючи це авторитарним способом, в першу чергу своїми професійними ідеями, захоплюючи якби музикантів і створюючи таку форму співпраці, коли всі хочуть з ним співпрацювати з великою радістю. Чи ви плануєте повертатися на Україну? Що далі зараз грати? Так, хочу. Мій зараз контракт в Граці триває до 2020 року. Україна – це більше, в тисячі мільйонів разів більше, ніж просто віночки. Це більше, ніж навіть просто наші етнофестивалі. Це все чудово, що ми зараз робимо, але поки ми не запрезентуємо себе на рівні високої культури, доти ми не станемо якби справжньою нацією, яку буде поважати весь світ і про яку буде знати весь світ. Дуже вам всім дякую просто за підтримку.